Судове засідання у справі колишнього директора парку відпочинку «Дубовий гай» Олега Комаренка вчергове відклали. За технічних причин на відеозв'язок із судом не вийшов його адвокат, який перебуває не в Запоріжжі. Розгляд справи триває у Жовтневому районному суді міста. Сьогодні мало відбутися перше засідання після майже річної перерви у зв'язку з воєнним станом. Адвокат намагався вийти на зв'язок, у нього не вийшло. Тому сторони заявили, що це неповажна причина. Як вирішить суд, подивимося. Поки що суд не коментував нічого. Нагадаємо, 8 березня 2020 року у міському парку відпочинку «Дубовий гай» на 8-річну Аню Ждан пала 200-кілограмова дерев'яна скульптура ведмедя, унаслідок чого дівчинка померла. Колишнього директора парку Олега Комаренка обвинувачують в порушенні правил безпеки та експлуатації будівель та споруд. Його заступника Геннадія Мущякова у службовій недбалості, що призвела до тяжких наслідків. Обидва фігуранти заявляють, що вони не винуваті у вчиненні кримінального злочину. На сьогодні термін запобіжного заходу у них сплив, каже адвокатка родини Ждан Ірина Вишнякова. Ми сьогодні вкотре розчаровані тим, що розгляд справи не відбувся. Наше розчарування також пов'язано з тим, що розгляд цієї справи триває вже більше 3 років. Перешкоди, з моєї точки зору, чинить сторона захисту, оскільки вони неодноразово не з'являлися судового засідання. Ніяких перешкод для здійснення правосуддя наразі немає. Тому я вважаю, що ми повинні якнайшвидше ці справи розглянути, оскільки, як відомо, за Кримінальним кодексом України кримінальні правопорушення не тяжкі, це ті, за які передбачено покарання у вигляді до 5 років позбавлення волі. Це в нас відноситься і кримінальні провадження, кримінальні справи, які наразі перебувають на розгляді у суді. То строки давності для притягнення до кримінальної відповідальності цих осіб за вчинення кримінальних правопорушень нас вже скоро сплине. Це вже 8-е зірване судове засідання. Ось, якщо б вони всі би відбувалися, то я думаю, що вже б справа би закрилася, вже було б рішення суду. Олег Комаренко, який був присутній на засіданні, від коментарів Суспільному відмовився. Наступне призначене на 26 квітня. Планують заслухати свідків від потерпілої сторони. Щодо викупу.